Німеччина більше не автомобільна мека дешевих машин. Відтепер, аби придбати недорогий автомобіль, знавці їдуть до Литви. Там існує кілька авторинків, на яких ви отримаєте повний фул – від купівлі до страхування та техогляду. Причому, якщо ви бажаєте обійти закон і не розмитнювати машину в Україні, аби зекономити гроші, вам підкажуть, що і як треба зробити. Коштують автівки на порядок дешевше, ніж у нашій країні. Тетяна Штан вирушила до Литви, аби пройти повний курс молодого покупця. Вільнюс – історичний центр міста. Тут ми маємо зустрітися із чоловіком, який детально розкаже, як і де купити іномарку у Литві і яким чином привезти та легалізувати авто в Україні. Таня? Добрий день, Валентин. Валентин вже більше 10 років займається продажем європейських вживаних машин в Україні. Автомобільний ринок знаходиться на околиці Вільнюса. Найбільші два міста по кількості автомобілів – це Вільнюс і Каунас. Перше, що тут одразу вражає – це ціни. Купити в Україні автомобіль за такі гроші – годі й мріяти. На цьому авторинку ми наочно покажемо, на які автомобілі діє новий пільговий тариф розмитнення вживаних іномарок та скільки коштуватиме авто, коли на ньому з'являться українські номери. Майже українці хочуть хорошої машини і дешево. Найперше, пільговому розмитненню підлягають автомобілі не старші 2010 року випуску. Ось CR-V, будь ласка. 2,2 дизель. Дизель, отлично, якраз підходить під нову акцизу. Стоїть вона 11 300 євро. На границі ми заплатимо практично 30% від 11 тисяч. Вам буде 15 тисяч стоїмость вже вдома. Шукаємо авто подешевше. Ось Toyota Prius 2008 року, яка не підлягає пільговому розмитненню. Коштує 4 850 євро, а уже 2010-го – 7 450. Економне. 4-4,5 літра в місті. Напрошуємося на тест-драйв, але фахівці радять, аби мати 100% впевненість у надійності вживаного авто, краще його перевірити на техстанції. Це обійдеться десь в 50 євро. Немного, 7450. Це буде 9,5 вам стоїть вже вдома. Власне, шлях автомобіля від литовського ринку до України за новим законом про вживані авто починається із вибору. Авто не старіше 2010 року, об'єм двигуна для дизелю не більше 2,5 літрів, для бензину не більше 3, окрім стандартних документів, які дають продавці, техпаспорту, договорів купівлі-продажу, потрібна ще специфікація, яка б запевняла, що авто не виготовлене в Росії. Ми можемо, скажімо, в купчій, написати вот это предложение, что автомобиль является продуктом Евросоюза, и потом эту купчу нотариально заверить. Это у нас требуют таможенные органы. Это все за ваши деньги. Сколько будет стоить вот это заверение у нотариуса? 20 евро. Далі регітра. Орган, який знімає з обліку автомобілі. Перевіряють машину, фотографують її, в якому вона стані. Перевіряють на угон, видають техпаспорт. Окрім цього, потрібно ще купити страховку. Загальна сума всіх цих послуг становить близько 100 євро. На митниці потрібно буде заплатити вже згадані 9% від вартості, 20% ПДВ і акциз за двигун. По приїзду в Україну всі документи перекласти і завірити нотаріально переклад. Отримати висновок незалежного експерта, що ціна дійсно відповідає вказаній у договорі, і подати їх до регіональної митниці. Ну, конечне рішення приймає офіцер. Варіант перший – цифра залишається без змінень по предоплаті. Варіант другий – треба все-таки доплатити. Машина вроді дороже, там комплектація краще і так далі. Ну, варіант третій – фантастичний. Я переплатив, мені повертають гроші. Далі лабораторія, яка видає сертифікат відповідності українським дорогам. В Україні існує всього 6 центрів, які мають право видавати цей документ. Обща сума всього цього варіюється десь в районі 4-6 тисяч гривень. І тільки маючи всі документи, можна реєструвати авто у МРЕВ. Ну, скажімо, я хочу сказати, чисто від лица гонщиків Рівненської області, Костопільської області. Закон, вроді, прийнят як для людей, але не для людей. Скажімо, вроді, повинні були зняти розтаможку, в кінцевому ітогі зняли мінімум, а гвоздей загнали.
стало дуже багато. Юрій просто увірвався в кадр під час інтерв'ю. Тільки не почув, що мова про новий закон. Він один з тих, хто возить авто до України. Каже, для простих людей закон нічого не покращив. Привезти навіть машину з 1,5 двигателем і заплатити, ну, грубо говоря, 3,5 тисячі доларів розтаможки, то для простого українця, я вважаю, це дуже дорого. Основні недоліки нового закону – це, по-перше, заборона продавати авто протягом року, друге – неврегульоване питання передачі керма. Имеет ли другой человек, кроме того, который вез этот автомобиль, ездить за рулем этой машины без присутствия владельца? Ми прямуємо в Каунас, 100 кілометрах від Вільнюса. Там спробуємо розібратися у так званій литовській схемі. Це коли вживані авто не розмитнюються, а їздять українськими дорогами із литовськими номерами. Тут все зробили для покупців. Ось одразу побудували мотель, тут одразу регітра, служба, яка знімає з обліку авто в Литві, віддає транзитні номери або ж навпаки, реєструє її на литовську фірму. І тут же є литовські фірми, які готові взяти авто для вас. Це таке собі місто в місті. Тут українських покупців вже добре знають. Где-то 4 місяці почали приїжджати. Після 2010-го автомобілі покупають українці? Приїжджають? Ні, поки ні одного. Самий дорогий автомобіль, який вони покупали, це були 3 тисячі євро. Ось так званий народний автомобіль українців у Литві. За останні 4 місяці у Томаса викупили майже всі мерседеси. Ось два лишилося. 98-го року, мабуть. Ціна 1500, а це 2001 рік, ціна 2300. На місяць беруть 5 машин, 2 машини? Ні, більше, 20 машин. Литовська схема починається із пошуку фірми, яка готова зареєструвати авто на себе. Власне, шукати нам довго не довелося. Ми з України, скажіть, будь ласка, я хочу машину купити латвійську. Як, де я можу фірму поставити? На литовську. Даю номер. Яка стоїть, не знаєте. Все, не знаю. Все по телефону там вам скажу. Набираємо наданий номер, у відповідь голос навіть не з литовським акцентом. Це такий вопрос, як поставити машину на литовську фірму на учет. Я можу тебе писати на днях паспорт, розумієш? Що ти будеш хазяїн, не фірма, а ти. А яка ціна і що туди входить? Да, приблизно це 170 євро. Які гарантії, скільки существує ця фірма? Ця фірма живе вже, не знаю, там 7 років. Машини немного там стоїть, приблизно 100. Після того, як фірму знайшли, авто у регітрі ставлять на облік на литовську фірму. Вам видають довіреність від цієї фірми, що ви маєте право пересуватися цією машиною територією Євросоюзу та України. Страховка і все, можна їхати в Україну. У нас на в'їзді на Україну проблем взагалі ніяких немає. Єдине, що таможенник предупреждає, щоб він не нарушав режим ввозу, тобто максимальний режим ввозу – це 10 днів. Якщо порушили, то через 10 днів доведеться заплатити штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень. І все, можна їздити. Далі існує два варіанти розвитку ситуації – хороший і поганий. Хороший – це коли фірма існує і надалі. Раз 5 місяців потрібно буде купувати литовську страховку – це 6 євро. І раз 2 роки проходити техогляд. Для цього потрібно буде їздити в Литву. Якщо авто набридне – приїхати і продати на тому ж ринку. Ну, ребята просто можуть або пропасти, або закрити фірму. А це поганий варіант. На такій машині вже не виїдеш за межі України. При серйозній ДТП поліція направить запит до литовської фірми. Якщо її не існує, власника звинуватять у контрабанді. А це вже кримінальна відповідальність. Єдина можливість позбутися цього авто – вивезти на нейтральну територію за кордон України і залишити. Їдемо в Клайпеду – найбільший порт в Литві. Сюди прибувають автомобілі зі Скандинавії та Сполучених Штатів. Американські авто ще дешевші, ніж європейські. Дізнаємось, чому. Тут машина з Германії, стоїть 10-й рік 13900. Ну, американська можна, бензин там, звісно, буде за 8 тисяч. Базар тут в рази менше, ніж у Каунасі. Але тут дійсно можна знайти майже ексклюзивні авто із США. От. Крайслер новий. І от ще на продажі Європі нету. Ціна цього авто – 16 тисяч євро. Власне, на цьому майданчику немає дешевих авто. Тільки найдорожчі та найновіші марки від 2010 року. Зазвичай їх беруть у лізінг. І не просто так. Американці 95-90% привозені у нас в Литву, бувають біти. У нас їх ремонтують, збирають, звісно, роблять
на ура. Але нині в Україні проблеми із сертифікацією американських автомобілів. З мая місяця зависло кілька тисяч американських машин. Вони не можуть отримати сертифікат відповідності. Тут не знайдеш автомобіля по народній ціні до 2 тисяч євро. Тож повертаємось у Каунас. Найдешевший автомобіль у Каунасі, який нам вдалося знайти, це ця Renault Laguna. 1650 євро. Заводиться вона без ключа, ось цією кнопочкою. Що за ці ж гроші нам пропонують вже на київському столичному ринку. Зад вже битий, та й спереду скло потріскане. Ціна за авто у такому жахливому стані – 1900 доларів. Після литовського базару ціни на київському авторинку виглядають космічними. Ось Audi A6. Ціна – 14,5 тисяч доларів. Фітроні на моніторі. А ось це ж Audi у Литві. 3,5 тисячі євро. Народним автомобілем на київському ринку залишаються москвичі, Жигулі і Таврії. Вони від 2 тисяч доларів. У Литві за ці ж гроші можна їздити на Мерседесі. Ну, звісно, більше, ніж Жигулі є. Чуть-чуть більше, так? Да? Так, чуть-чуть більше. Якщо поглянути на ціни автомобілів середнього класу, вони так і залишилися для українців розкішю. Новий закон про вживані авто цікавий лише тим, хто може дозволити собі машину від 10 тисяч євро і вище. Литовська схема набирає обертів. Її можна закрити одним розчерком пера. Але чи не з'явиться нова? Адже спокуса купити європейське авто в рази дешевше нікуди не зникне. А попит породжує пропозицію. З Литви Тетяна Штан, «Факти тижня».